не знаю, у нас не было информации, что они сюда собираются приезжать. Да, и в этом смысле мы действуем только в рамках законодательства. Дежурна зона існуюча, значит, була вона вот такую на данный момент, як ми заїхали. До 6 тисяч цілодобово. Цілодобово. Да. Да, працює цілодобово, в літній період збільшується до 6-7 тисяч, можливо. А так в цілому 3-5 тисяч. Так воно виглядало, було зроблено тимчасові спроби в 2014 році. Сьогодні цього всього вже немає. Таким чином має виглядати режимна зона. Далі має бути сервісна зона, яка буде складатися з трьох окремих будівель, і в одній з яких може і має бути автовокзал, буде центр надання адміністративних послуг. І третя будівля буде передбачена для різного роду зон відпочинку, де зон матері і дитини і так далі. Сьогодні реалізує це важливе завдання президента за рішенням уряду «Укрзалізниця», і ми вже бачимо перші результати. Особисто мене це переконує в тому, що правильне, своєчасне рішення уряду про зміну замовника будівництва КПВВ «Чингари Каланчак» і передача цієї функції до «Укрзалізниці» дозволить виконати вчасно і в повному обсязі доручення президента до 15 листопада завершити будівництво нових режимних зон на КПВВ «Чонгар» і «Каланчак». Тимчасові споруди, які ми створюємо на КПВВ «Чонгар» та КПВВ «Каланчак» – це в першу чергу турбота про громадян. Ми не маємо втрачати з ними комунікацію, ми навпаки маємо демонструвати про те, що Крим – це частина України, що ми чекаємо на наших любих українців і ми хочемо, щоб вони поверталися. І, власне, цей обов'язково зв'язок ми маємо підтримувати, і це має бути частиною державної політики. Дійсно було прийнято таке важливе державницьке рішення передати функцію замовника цього об'єкту в «Укрзалізниці». Крім того, що ми передчасно, навіть скоріше, ніж за графіком було передбачено, виконуємо будівництво і режимної, і сервісних частин, ми ще додатково зекономимо приблизно 30-35%. І я дуже сподіваюся, що вже за місяць, трохи більше місяця часу, ми матимемо можливість зустрітися на цьому самому місці. Ви побачите тут вже зручні тимчасові споруди, які поки що будуть знаходитись на адмінмежі з анексованим Кримом. А в подальшому, коли ми повернемо Крим до України і це стане знову частиною незалежної України, ці споруди можна буде використовувати за іншим призначенням.